У концентрованому вигляді, наміри нацистського керівництва щодо окупованих регіонів Східної Європи були викладені у плані Ост Схід, розробленому у 1940 році. Він містив рекомендації щодо майбутньої колонізації східноєвропейських регіонів, у тому числі й України. Цей план складався з програми мінімум, розрахованої на воєнний час, та програми максимум, розрахованої на переможний для Німеччини післявоєнний період. Основними положеннями програми мінімум були, по-перше, це максимальне використання економічних та трудових ресурсів окупованих територій для успішного введення війни. Особлива увага приділялася постачанню продовольства з України та нафти з Кавказу. Другим положенням було фізичне знищення радянських керівних кадрів, а саме комуністів, євреїв, циган, а також усіх тих, хто буде чинити спротив новій владі. І, по-третє, лояльне до окупаційної влади населення на цьому етапі не передбачало знищувати, а мало використовуватися як безоплатна робоча сила. Програма «Максимум» була розрахована на 30 років і передбачала поступове за невизначений час фізичне знищення слов'янських народів, в тому числі українців. Германізацію народичних груп населення насамперед Прибалтів. Колонізацію звільненої від населення території України німецькими поселенцями і, нарешті, депортацію населення Західної України до Сибіру. Відразу після захоплення українських територій почалось їх розчленування для зручної експлуатації. В липні 1941 року Чернівецька та Ізмаїльська області зайняті були румунськими військами, а з дозволу Гітлера, включені до складу Румунії. Їй були віддані також землі між Бугом та Дністром, Одеська. Чернівецька, південні райони Вінницької, західні райони Миколаївської, лівобережні райони Молдовської, Радянської Республіки. Ці території увійшли до створеної румунами так званої Трансністрії. У серпні 1941 року на території Львівської, Дрогобицької, Станіславської і Тернопільської областей було створено дистрикт Галичина, що увійшов до складу Генеральної губернії Польщі. Цього ж місяця створений був Рейскомісаріат України поділено шість Генеральних округів: Волинь, Житомир, Київ, Миколаїв, Таврія та Дніпропетровськ. Райони Донбасу, Чернігівської, Сумської і Харківської областей були включені в окрему воєнну зону, яка перебувала під повною владою німецького військового командування. Як видно, адміністративний поділ, запроваджений німецькою окупаційною владою, не враховував ні етнічних меж українських територій, ні історичних традицій. На чолі кожного округу стояв німецький начальник поліції безпеки і СД, таємної Державної поліції. Загальне керівництво всіма поліцейсько-каральними акціями здійснювало командуючий військами СС і поліції. В містах та районних центрах діяли зондеркоманди і оперативні команди поліції безпеки і СД. На окупованій території в грудні 41-го року, з тої частини місцевого населення, яка погодила співпрацювати з німецькою окупаційною владою. Була створена українська допоміжна поліція, в місцях компактного проживання інших народностей, поляків, кримських татар тощо поліція формувалася з їхніх представників. У містах і селах діяли змішані за національною належністю підрозділи Служби безпеки так звані «айнзацгрупи», які організовували масове знищення євреїв і циганів, а також саботажників, підпільників, партизанів усіх, хто вів боротьбу з окупантами. Це явище отримало назву колабораціонізм. Він тієї чи іншою мірою характерний для всіх окупованих нацистами країн Європи. Мотиви співпраці українців з окупаційною владою були різними. Репресування часто безпідставно радянською владою чи їхні родичі зрозуміло не мали симпатій щодо більшовизму. Дехто йшов на співпрацю з окупантами, щоб вижити чи забезпечити свою родину, багато інших для зведення особистих рахунків або для того, щоб нажитися за рахунок співгромадян та інше. Іноді учасники радянського чи націоналістичного підпілля вступали на службу до окупантів за завданням своїх організацій для збору розвідувальної інформації. Відчуваючи нестачу людських ресурсів, гітлерівське командування прийняло рішення про формування з радянських військовополонених підрозділів, які використовувалися у боях, а також для відбування караульної та охоронної служби, боротьби з партизанами, проведення каральних акцій, так формувалися і створилися з росіян, українців, поляків, казахів, татар, грузинів і вірменів, білорусів, латишів, литовців. У 1943 році з галицьких українців почала формуватися дивізія СС Галичина. Політику окупаційної влади умовно можна поділити на декілька головних напрямів, тісно пов'язаних між собою. Першим напрямом були політичні репресії проти реальних та потенційних противників окупаційного режиму. Це перш за все комуністи, а в окремі періоди члени організації українських націоналістів, партизанів, підпільників. Другий напрям це геноцид, спрямований проти населення України від етноциду та національної дискримінації до масового фізичного знищення, а також голокост. Третій напрямок це нещадна економічна експлуатація українських земель. Виконуючи головні напрями плану ОСКО, окупаційна влада здійснила масовий терор проти українського населення, звільняючи територію для німецьких колоністів. На території України нацисти створили 50 гетто та понад 180 великих концтаборів. Гетто це ізольовані квартали міст і містечок, куди німецька окупаційна влада переселяла єврейське населення. Для планомірного знищення в подальшому в'язнями концентраційних таборів були червоноармійці, а також ті, хто чинив опір окупантам та кого підозрювали в нелояльності до нової влади. Становище радянських військовополонених в таборах було надзвичайно важким, набагато гіршим, ніж полонених англійців, французів чи американців. Періодично німці масово страчували полонених червоноармійців, особливо на початковому етапі війни. Від голоду, холоду, хвороб в концтаборах загинуло близько 1,3 мільйонів полонених українців. На околиці практично кожного великого міста в Україні нацисти організовували місця для масових страт. За роки окупації в Бабиному Яру в Києві страчено понад 220 тисяч чоловік. У Дробицькому яру у Харкові понад 60 тисяч чоловік. В Яніцькому концтаборі у Львові понад 160 тисяч чоловік. Всього в Україні загинуло за роки окупації більше трьох. І 9 мільйонів мирного населення. Для ефективної економічної експлуатації окупованих територій німецьке керівництво створило систему заготівельних органів. Найбільшим з них було Центральне торгове агентство Сходу, яке мало 200 філій на місцях. Ця структура здійснювала облік, вилучала та організовувала переробку всієї сільськогосподарської продукції. На окупованих територіях до березня 1944 року ця організація вивезла з України 9,2 мільйона тонн зерна та близько 620 тисяч тонн м'яса. Промислові підприємства України були розділені між великими німецькими компаніями, проте відновити роботу більшості підприємств окупанти не змогли. Для інтенсивнішої експлуатації українських селян окупаційна влада зберегла колгоспну систему. На базі колгоспів створені так звані громадські загальні збори. І державні маєтки, головним завданням яких було постачання продуктів для Німеччини та її армії. 85% постачання Німеччини продуктами, закупованих на її території на Сході, здійснювалося з України. Крім того, для українських селян було введено багато податків та поборів, податок за будинок, садибу, двері, худобу, домашніх тварин. Селяни, незалежно від того, чима він корову, мусив здавати, 600-700 літрів молока. Або сплатити податок. Вводилось подушне: 120 карбованців за чоловіка та 100 карбованців за жінку. Крім офіційних податків, окупанти часто вдавалися до відвертих грабунків та мародерства. Приватна торгівля, за винятком базарів та української кооперації, була заборонена. Окупаційна влада активно експлуатувала трудові ресурси України. В серпні 1941 року була введена загальна трудова повинність. Мобілізація до лав Вермахту породила нестачу робочих рук у Німеччині. Тому окупаційна влада розпочала вивезення жителів України на примусові роботи до рейху. Вивезені особи отримали назву остарбайтери робітники зі Сходу, в перекладі з німецької. Всього за роки війни з України насильно було вивезено 2,4 мільйона остарбайтерів. Становище українського населення на території різних адміністративних одиниць мало певні відмінності. Найгіршими умовами були в Рейськомісаріаті Україна, який очолював Ерік Кох, нацистський фанатик, відомий своєю ненавистю до слов'ян. Він відверто заявляв своїм підданим: наше завдання полягає у висмоктуванні з України всіх товарів, які можна захопити без огляду на почуття і власність українців. В східних регіонах України, які перебували під юрисдикцією німецьких військових органів, ситуація була подібна до становища в Рейськомісаріаті. Трансністрії не було жорстокого терору, дозволялася торгівля, проте румунська влада придушувала будь-які прояви українського національного життя. Отже, в липні 1942 року територія України була окупована німецькими військами, які встановили жорсткий контроль, окупаційний режим, суть якого полягала в тому, щоб максимально використати економічний і людський потенціал для продовження війни на Сході.